8.30 на годиннику. Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до новин. Вчора на розі вулиці Адміральська та Пушкінська сталася аварія. Зіткнулися маршрутне таксі та карета швидкої допомоги. Маршрутка Нова Одеса-Миколаїв рухалася Пушкінською зі сторони Інгульського мосту близько 12.30. В цей час швидка допомога їхала Адміральською. Водій віз медиків на виклик. На перехресті транспортні засоби зіткнулися бамперами. За попередньою інформацією, карета швидкої медичної допомоги рухалась по вулиці Адміральська від вулиці Фалеєвська до вулиці Наварінська, в напрямку вулиці Наварінська. Рухалась з ввімкненими спецсигналами, тобто це сирена та проблискові маяки. На перетині з вулицею Пушкінською сталося зіткнення з маршрутним транспортним засобом, який рухався по вулиці Пушкінська від Інгульського мосту в бік Пушкінського кільця. Внаслідок аварії травмувався водій маршрутки. Водія маршрутного транспортного засобу забрала карета швидкої допомоги. В нього підозра на струс головного мозку. Наразі даним ДТП займаються слідчі, так як ДТП з потерпілими. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Внаслідок ДТП півтора години рух на перетині вулиці Адміральська та Пушкінська був ускладнений. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщина. У стрілецькому тирі «Динамо» відбулись змагання з кульової стрільби серед миколаївських журналістів. Спартакіада серед працівників засобів масової інформації в Миколаєві відбувається вже в 19-те. Зараз змагання з кульової стрільби – це вже четвертий цього року вид спорту. Знаєте, в 1999 році була створена наша обласна асоціація спортивних журналістів. Ми увійшли до складу Асоціації спортивних журналістів України. 14 видів. Традиційно ми розтягуємо змагання протягом року, проводимо. Зараз дуже цікавий турнір зі стрільби. На жаль, знаєте, у нас кульова стрільба в Україні не досить розвинутий вид спорту. І, зокрема, у Миколаєві це тир «Динамо» – єдине місце, де можна займатися спортом. Стрільба з малокаліберної гвинтівки по мішенях на відстані 25 метрів. Перші три постріли спортсмени тренуються, наступні п'ять – на залік. Представник команди телеканалу «Миколаїв» Володимир Лисюк каже, в спартакіаді участь брав давно, але коли запропонували – погодився. Ніколи в житті не займався кульовою стрільбою як такою, служив у армії, стріляю, в принципі, досить непогано, і через це, якби отак от, думаю, чому би не спробувати. Результат, ще раз кажучи, я вже подивився, свій результат міг би бути кращим. Не можна сказати, що він геть зовсім поганий, але, на превеликий жаль, один постріл у мене пішов вліво і вверх, я це відчув, і от результат міг би бути набагато краще. А ось Юрій Демченко – в минулому головний редактор кількох миколаївських газет. Участь в спартакіаді журналістів бере від її початку. Це дає не тільки бадьорість, не тільки заняття поза роботою, але і впевненість в тому, що ти доживеш і так в доброму здоров'ї до наступної спартакіади. Суму балів рахують за трьома кращими результатами спортсменів у команді. У спартакіаді серед журналістів після змагань з кульової стрільби залишилось ще 9 видів спорту. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві запрацювала філія Одеського центру обслуговування громадян. Одесити запропонували кілька послуг для жителів нашого міста.
Серед них – оцінка нерухомості, реєстрація юридичних та фізичних осіб. Але розпочали свою діяльність в нашому місті з послуги «Шлюб за добу». В Одесі на оформлення всіх необхідних документів для реєстрації нової сім'ї потрібно витратити лише годину. В Миколаєві поки що – добу. Керівники проєкту обіцяють, що згодом і миколаївці також будуть витрачати на оформлення паперів кілька годин. Ну, а ми на цьому завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось з вами по обіді о 13:30. На все добре!